Ви прикордонник. Я дуже пишаюся те, що я в 105-му прикордонному загоні. І я коли знищував ворога, я передавав привіт від командира. Ми всі були по максимуму. Ваші задачі? Тримати оборону при будь-яких обставинах, не відходити. Наскільки це важко? Наші позиції геть рознесли. Які почуття? Невже це кінець? Не міг я цього зрозуміти. Танк під'їхав, гул двигуна. Це така вібрація. Він зробив два постріли. Як ви вижили? Вони перед тим, як кидати гранати, кричать: «Граната!» Я почув: «Братанчик, тримай!» Пац, щолкнув, секунда, я туди кидаю, щоб вони мені назад не повернули. Коли вже знищив їхнього старших двох інструкторів, було вже набагато легше. А як вдається продовжувати бій? Це не останній бій. Я туди не їхав вмирати. Я буду максимально битися до кінця, максимально з посмішкою. Чернігів? One love, one live, знаєте. Іван Малетич – кадровий військовий прикордонник. 24 лютого 2022 року зустрів ворога на північному кордоні із Росією. У складі 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого тримав оборону, коли російські війська нещадно бомбили, намагалися оточити і захопити його рідне місто Чернігів. Брав участь у боях на сході, Мар'їнський напрямок. Під час однієї з атак штурмових груп російських військ Іван Малетич разом із побратимами за півгодини знищили дві групи ворожих штурмовиків та втримали позиції сил оборони. Згодом просунулись уперед. За допомогою гранатомета Іван відігнав ворожий танк, ліквідував командира штурмової групи і закидав противника гранатами. Нині виконує бойові задачі на північному кордоні зі знищення ворожих дронів «Камікадзе» «Шахет». Вітаю вас, Іване. Ну. Ви до нас з півночі приїхали. Що там у нас на кордоні? У нас на кордоні все так, як має бути. Противника не вийде, як минулого разу, дійти майже до Чернігова. Максимально все закріплюється, будується, підготовлюємося по максимуму. Але от коли ви їздите вздовж кордону, та, моніторите, ви бачите там, наприклад, скупчення техніки, або от вони все одно якось намагаються діяти? Ну так, у нас на кордоні постійно обстріли. Так, заходить ДРГ, вони максимально працюють. А от ці ДРГ, яка їхня ціль, яка кількість, ви розкажіть? Розвідка. Розвідка. Знищення наших сил по максимуму, що вони можуть. Заходять на наші, в тил наших позицій там. Що вони собою представляють? Це якісь підготовлені люди, не підготовлені? Ну так, це ДРГ, це максимально підготовлені люди, вони знають, куди йдуть, що робити, яке їх завдання. Та, туди не йдуть такі непідготовлені люди. Ви сказали, що так, як у 22-му році не вийде в них. Пам'ятаєте 24 лютого 22-го року і цікаво, навіть не 24 лютого. Ви прикордонники? Так. Ну, ви ж, напевно, знали хоча б за кілька годин раніше, ніж ми, що відбувається. Що ви впереддень цього 24 лютого бачили? Ми всі були по максимуму. Всі люди, які були в відпустках, все були стягнуті на службу. Так. З 23 на 24 ви спали? Ні, я був в наряді. Нас почали ракетами, як всі військові частини. Потім дуже сильні взриви почув. І тоді я вже зрозумів, що вже почалося. Ви не військова людина до того? Так. Перші думки, коли полетіли ракети? І ваші дії перші? Звісно, ми зайняли своє бойове положення. Робили те, що нам було потрібно зробити. Потім чекали дальніших вказівок керівництва, чекали підкріплення. Ви бачили, як вони йдуть?
Тому що частина Чернігівщини, вона була окупована. І казали от військові, що вони просто отак от колоннами. І під Києвом вони просто колоннами йшли от по прямій, по трасах. Як це відбувалося на Чернігівщині? Ой. Ну, вони не очікували такого, що їх так будуть зустрічати. Опір? Так. Ну, вони були максимально здивовані, те, що їх так будуть зустрічати і артилерія, і мирні люди їх будуть негативно зустрічати, виганяти зі своїх сел, тому що вони спочатку пройшли прикордонні села, потім по дорогам йшли, і люди їх негативно зустрічали. Також їм максимально там валяли дерева. Люди? Так, так, так. А мої батьки проживають там, в цих селах, тому я знаю. А ваші батьки опинилися в окупації? Так, вони були в окупації. І скільки часу вони були в окупації? Я не пам'ятаю, це, напевно, місяці два чи півтора. Що вони вам розказували, що відбувалося? Ну, так як і всі батьки переживали те, що вони знали, де я знаходжусь, де я служу, тому дуже сильно переживали. А росіяни, що вони робили в селі батьків? Ну, там ще попались адекватні. Ну? Так. Що це означає? Там одного тільки побили, чи двох вивезли, тому що вони вийшли їм, як так сказати, на зустріч і негативно про них говорили, я так зрозумів. Mm-hmm. Але вони живі. Це я говорю про своє село Петрівка. Ви були на зв'язку з батьками? Потім, як вже з'явився зв'язок, у мене телефон з'явився, то вже я зв'язав. А скільки часу це пройшло? Місяць, напевно. О, ви місяць не чули батьків, і батьки вас не чули. Навіть 24 лютого ви з ними не говорили. 24-го я набрав, але максимально коротко, бо самі бігали, тягали БК, максимально укріплювались. Наскільки це важко було, не знати, що з ними? Ну так, це морально дуже сильно. Ви розуміли, що вони в окупації? Так, я розумів. Я знав, там деякі там говорили, у деяких був я зв'язок, там десь хтось прочитав якусь новину, що вони там знаходяться, вже ближче підходять. І це було морально дуже тяжко. Таке, як і всім, кожен із них переживав, кожен військовослужбовець переживає за свою сім'ю. Ваші задачі тоді, от цей перший місяць, коли Чернігів просто знищували, його дуже... Тримати оборону. Нам дали завдання, тримайте. При будь-яких обставин не відходимо. Ви дуже любите своє місто Чернігів? Просто... Я кайфую від нього. Чому? Ну, це дійсно гарне місце. Там дуже багато різних можливостей. Це one love, one live, знаєте. Ну, я не зустрічав тих людей, хто не любить своє місто, це Чернігів. Коли був тоді ще мер Владислава Трошенко, він дуже багато чого зробив для цього місця. Відбудував, налагодив цю роботу комунальників, вона була довершена. Все вбиралось. Навіть, що було дуже цікаво, під час повномасштабного комунальники працювали, все прибирали, робили максимально комфортні умови для жити. Особливо боляче було дивитися, як його руйнують? Ну, так. Я був на окраїні міста, і вони вже, так сказати, наші позиції зрівняли з лицем землі. Я вже бачу, що вже переходить артилерія працювати по місту. Я вже не знав, що буде далі. А які почуття були от в той момент? Невже це кінець? Не міг я цього зрозуміти. Для чого це все? Просто руйнують і знищують мирних жителів. Не з нами воюють, а... Ненависть, лють. Ну, звісно, таким, так.
коли я взнавав, там когось загинула там сім'я, комусь прилетіло у квартиру. Це ми з хлопцями розмовляємо, там десь ти позвонив своїм батькам, сказали, прилетіло мені прямо в квартиру літаком. Вони дуже щільно літаками теж бомбили. Да, наші позиції геть рознесли, прям не, нам не дали можливості навіть літак прям. І артилерія добивала. Як ви вижили, якщо у вас літаки? Про мене ще таке, але є хлопці, які прям ми помінялися. І там, до речі, був мій колега, якого загинула дружина, коли прилетіла ракета в драмтеатр. І він в той час був на цій позиції, коли літак накривав. І він вижив, я не знаю, як це було. Ми змінилися, а потім десь хвилин 10 і почав працювати по нам літак. Страшно було? Через нас пролітали літаки, вже трошки адаптувалися, але це страшна річ. Але потім його збили. Це був Красноярський. Красноярців. А як боролись страх? Ну, поряд зі мною були ці хлопці, які були в АТО, яких було дуже багато було опиту. Коли ви йшли на контракт, ви думали про те, що ви будете от в такій великій війні брати участь? Ні, ніколи. Навіть і думки про це не було. Просто мені прийшла повістка. Думаю, на срочку щось не дуже хочеться. Півтора року. Якось хочеться і йти вперед, щоб була якась прогресія. Як підписав контракт. Та й все, і тепер я тут. А ви цивільна людина? Чи... Так, я повністю цивільний. І як ви поєднуєте це з військовою службою? Ну, зараз нема вибору. Але я навіть думав, якщо я був би на цей час цивільним і такі події у нас, то я б, напевно, не зміг би там сидіти. Все одно прийшлось би. У вас багато друзів, які воюють? Дуже багато друзів, які на даний час проходять військову службу. Багато хто воює, багато хто вже відвоював. А також є поранені. Ще ніго дуже багато військовослужбовців з Азову. Школьнику привіт. Буйволу. Так. А чому не Азов? Ну, Азов — це на той час була у них дуже велика підготовка. І я не бачив себе таким військовим, розумієте? Я жив в прикордонній зоні, я хотів служити там, де я виріс. Так сказати, своїй маленькій батьківщині, своєму місту, розумієте? І Азов, він вже був там в Маріуполі десь там. Але зараз багато пропонують переходити до нас, хлопці там, це велика сім'я. І як? Я вже прикордонник, це моя сім'я, це 105-й загін, це перший контракт, де я підписав, там ці люди, з якими я переживав, перші обстріли. Перше ці почуття цієї війни, це братерство, це... А що для вас військове братерство? Це те, що ми можна положитися на людину. Вона тобі в будь-який час допоможе. Ви в своїх хлопцях впевнені? Так. Ми як сім'я. Я знаю, що я наберу, і вони мені допоможуть по максимуму, що... Ну, навіть в родині не завжди люди можуть виправдати твої сподівання. Тут навпаки. Перші обстріли. Мій старший максимально підтримує, говорить, заспокоюся, бери зброю, все нормально, я підскажу, він був в АТО. Розумієте, ця людина максимально була підготовлена, в нього в очах я не бачив страху. Так, це Женя. Ми з ними стояли, тоді б нас не міняли неділю. Просто ми стояли. І я в цій людині був впевнений, коли він брав кулемет в руки і нам казали, там була там команда до бою, там якийсь дрон, ще щось.
людини з'являлася посмішка на обличчі. І... Заряджав? Да, так. А ви самі потім таке робили з іншими? Так. Це вже була ситуація ось перед, так сказати, крайнім виїздом моїм. Там був Василій, військовослужбовець, якого я максимально підтримував. Говорив, братику, все нормально, ці 200, подавай мені зброю, все, що від тебе мені потрібно. Не переживай, все нормально. Такі в собі психологи. Ну так. Ви, напевно, відосик заснімемо, да? Гранати подавав. Біло так. Все, це Василій. Перший бій. Коли ви перше росіянина побачили? Ми виконували завдання і почався обстріл. Я почув, там проїжджали БТРи, напевно. Що. Їх багато було? Це було далековато, я тому скажу. Але це перший раз, це щось було нереально. Чому? Ну, літак це не рахується, коли я побачив, угу. Це вже вони у нас як були, як у себе вдома літали. Але збивали. А чому це було як нереально? Ну, я не міг це повірити. Розумієте, мені на той час було 22 роки. Я був не кадровий якийсь офіцер. Я проходив підготовку. Тобто десь рік відслужили, так? Да, півтора, напевно. Ну, до цього одразу не звикнеш ніяк. А перший постріл? Фух. Не на тренуваннях. Ну, дуже тяжко. По-перше, ти не знаєш, хто на тебе йде. Ти до останнього думаєш, а може це наші, а може це наші. А боїшся наші. Своїх вбити? Так, так. Дуже страшно зробити помилку. Я другого військового, ну, противника, він одразу не помер. Я закинув йому гранату, він підірвався. В нього дуже багато осколків було, але він одразу не помер. І мені потрібно було продовжувати бій. Але так, як я переживав за своє життя, мені потрібно було його ліквідувати. І він достав телефон і мені показує, ну, у мене маленький син, братан, не вбивай. Ну, це було, да. Така межа. Угу. Так, то це просто зробити. А були ситуації на межі, от коли, наприклад, отут якби своя межа, а друга ситуація на межі, коли зневіра, втома? Або навпаки, все, це кінець. Ні, такого у мене не було. Максимально я не їду туди вмирати. Ні, це не про мене. Такого у мене нема. Я буду максимально битися до кінця, максимально з посмішкою, максимально знімати все на телефон, жартувати. Ну, я помирати ще поки що не збираюся. Ви людина з гумором. Так, гумор це. Він допомагає? Ну, так. І навіть на фронті, коли геть не весело? Ну, я вам скажу, перед штурмом ми всі там сміялися. Я максимально хлопців підбадьорував. Перед штурмом вашим чи вас штурмували? Нас. Угу. Нас. Але так воно сталося, що штурманули нас, потім штурмували ми їх. Це було під Мар'їнкою. Був тяжкий бій, дуже сильно. І я приїхав на санітарні втрати, мене туди завели вночі. Навіть коли ми доходили до позиції, були дуже сильні обстріли. Мене завели вже на саму позицію, вночі десь щось показали, десь щось якось. Там лежить ТБК, там РПГ, там десь приблизно твоя позиція. Розповіли, як був минулий бій, як вони робили свою роботу. І все. Через декілька годин почався штурм. Вас почали обстрілювати? Да. Ложаться. Міномети різного калібру, вони працювали спочатку 120-м калібром, потім меншим. Я це вже розумів, що вони вже підходить піхота. Менший калібр вони вибирають для того, щоб могла підходити піхота, не вразити своїх.
а для того, щоб ми максимально сиділи на своїх позиціях. Ви знали, скільки їх йде проти вас? І як вони заходили? Ні. Я почув гул техніки. Я зайняв таку позицію, що я на них вже чекав. Розумієте, я включив телефон, знімаю цей обстріл. Вже думаю, так, ну все, максимально. Тут у мене РПГ, тут у мене заряди. Я вже чую, ага, під'їжджає. Вимикаю камеру, зробив декілька пострілів туди, в той напрямок, щоб вони розуміли, що welcome to Ukraine. Вони трошки там вже почали розкупчуватись, вже брати, вже піхота з БМП повилазила. Вас скільки було? Нас було 8 чоловік. Потім, коли закінчився цей бій на вашу користь, скільки їх було? Їх було 14 чоловік. Вони якось групами йшли? Так, вони, як ми взяли одного полоненого, він нам це розповів, що було дві штурмові групи по 7 чоловік з підтримкою техніки. Це був танк і два БМП. А ви знали, куди ви стріляєте? От як ви це зрозуміли? Так, звісно, у нас не така велика дистанція між ними. І це було як на ладоні. Там до мене під'їхав на відстань 20 метрів. Я зрозумів, коли мене вже трохи приглушило, але я все одно почув гул цих гусениць, цієї гул двигуна. Це така вібрація. Це дуже страшно, коли стріляє там. Він зробив, мабуть, два постріли. Він чітко працював по нашому АГСу. В них вся інформація була. Там вони також, це війна, вони працюють, вони дізнаються. Вони через дрони? Так, вони моніторять, це нормально. Це до цього потрібно бути готовим. А що вас врятувало тоді, якщо вони знали? От вони вашу позицію знали? Мою вони не знали. Я поміняв тактику повністю. Я зайняв ту частину позицій, яка вже була якби зруйнована, розумієте? Я зайняв, підкопався там і поміняв позицію на РПГ. А як ви зрозуміли, що це треба зробити? Вона була зруйнована, вона мені щось не подобалася. Туди прилетіла міна, прямо туди. Вона була вже пристріляна. І ви ухвалюєте рішення, що діяти? Яким чином? Коли так я поміняв позицію, почав працювати на РПГ, по БМП працювати, щоб вони близько не підходили, і давав знати, що тут нічого вам робити. Тому що БМП також з піхоти, це дуже страшна річ. Вони розвалюють позиції, прям в хлам. Танк під'їхав і хотів, ви знаєте, як заїхати в наші позиції, прям їх зруйнувати. Він заїжджав жопою до мене. Не чекав мене там побачити. Але щоб з РПГ вистрілити, це ж не з прихованою ти... Так, я повністю вставав, я зробив постріл, і вон під башню туди. Ну, в них могли бути снайпери, вони могли вас... Танки, я вже потім дізнався, що не був снайпер. Та ми, я навіть і чув ці свист пуль. Але я постійно бігав і... І потім ви їх закидали гранатами, судячи з відео? Ну, так. Пацани! Я потім зробив постріл по танку, і вони побачили мене і почали працювати по мені одразу. Це в них також були одноразки, це протипіхотні, потім гранатами кидали. Один військовий перебігав, і я почав працювати з стрілковою зброєю, але нічого не було. Він на адреналіні бігає. Потім я вже, коли кинув йому гранату, він підірвався. Я вже подивився, що йому попав. 3-4 постріли було в ляшку. І він бігав. Але бігав. Тому я вирішив поміняти. Але все ж таки, це передали мені хлопці з Азова, що якщо потрібно міняти тактику, міняти озброєння під час боїв. Навіть під час одного бою? Так, під час одного бою. Одним автоматом це дуже, ну, це дуже нереально. Тобто ти рожок, він автомат горить. Ти навіть не бачиш, тому що цей ствол так нагрівається. Це дуже тяжко. Забивати БК – це теж непроста річ. Хлопці не завжди зможуть
можуть зарядити тобі і принести банально. Тому що триває обстріл, триває. Їм також потрібно прикривати мене зі спини. Розумієте? От я собі в голові намагаюся це все уявити, мені здається, це повний хаос. Ну, це не те, що хаос. Чи це впорядкований хаос? Ну, так. Ну, це таке дим, постріли, вибухи, вони кричать. Вони там максимально були згруповані, вони там, у них навіть були свистки, по яким вони, у них були інструктори. Це були кадрові у них офіцери, які вели по два. А свистки на що? Ми спілкувалися. Угу. Я одразу не зрозумів, що це навіть. А потім вже слухаєш, що щось там свиснуло, я вже поняв, що зарядив один снаряд в РПГ протипіхотний туди. Вони вже були в ваших окопах? Так. Прикинь. Це ж окопи, вони ж не по прямій. Ні. І як дізнатися, де ця людина, звідки вона може вистрибнути? Я слухав, у них була ще така радянська тактика ведення бою. Вони перед тим, як кидати гранати, кричать «Граната!» Ага, хопа, я почув, братанчик, тримай, бац, туди. І це був навіть, є декілька відео, я там запал, бац. Щолкнув, секунда, я туди кидаю, щоб вони мені назад не повернули, бо я два рази відкидував вже свої ж гранати. І у вас контузія в цьому бою? Так, я так порахував три. А як вдається все одно продовжувати бій? А вибір є? Вибору немає. І ти входиш в цей, розумієте, ти першого, другого завалив тут, бац, вони там кричать, у вас вже йде розмова, ти там кричиш. Це 105-й загон, сука! Так, я звернув увагу, що ви так з такою гордістю це кричали. Угу. Я дуже пишаюся те, що я на той час був в 105-му прикордонному загоні, і я коли там знищував ворога, я передавав привіт від командира, передаю вітання від Чорного. Це були підготовлені люди. По чому ви ще дізналися, що це, ну, це не просто, там, як їх називають, чмобіки? Я не розумію, чому вони так про них говорять. І це дуже сильно підготовлена армія. У них, я коли виліз і побачив цей танк, який він вилизаний, який в нього активна броня. В них одяг новенький. Цього 200-го нові лови. Весь новий одяг, нові автомати. Можливо, тому що саме тут був застосований такий підрозділ. Якщо порівняти з Черніговом в 22-му році, вони так само діяли, такими самими були? Ні, тут вже, це вже геть зовсім інша війна вже. Ну, ви розумієте, я одного із них... Поки він був живий, я говорю, давай інформацію якусь. Він мені карти, ми знайшли карти. Там все сфотографовано на дрони, нічні дні, там розписано кожен із них, де стоїть, де яке зброя стоїть. Ну, вони міняють тактику, вони спілкуються. Це штурмова бригада брала з собою. Тут снайпер, і тут вони наскакували групами. Все, у них куди кажуть, заходить чоловік. Знаєте, це все вони пристріляли. Прильоти. Вашу тактику вивчають, як ви відчули? Так. Застосовують? Вони, була десь дві неділі тому, у них був минулий штурм, він в них майже вдався, майже. Але хлопці, морська піхота, з допомогою морської піхоти вибили ці позиції. Угу. Потім вже нас туди відправили знову. Це дуже сильний противник, я вам скажу. Але їм не вдалося взяти вашу позицію? Не вдалося. Ви аналізуєте свої операції? Так, я дуже багато переглядаю ці відео, аналізую, думаю, що зробив би вже по-іншому, як би вже планував би цю службу, зовсім по-іншому. Тобто ви знімаєте не то, щоб там на згадку, а для аналізу? Ну, звісно. Угу. Я впевнений, що це не останній бій. Війна триває, і війна все більше і більше набирає обертів. А скільки воно може тривати, як гадаєте? Я не Арестович. Те, що я не знаю, я не буду говорити.
Ви про це не задумувалися? Так, я думаю. Коли я був, коли вже воно так встигло, я так впав, дуже сильно сушило, контузія, нічого не чую, і думаю, отак. Потім мене почало нудити, і потім я таки промив обличчя водою, таки думаю, на що я трачу свою молодість. Але... А як гадаєте, думали про, ще про те, наскільки вас може вистачити? На той час, на той бій? І зараз. Взагалі на цю війну. Це все залежить від нашого керівництва, як наскільки нам буде давати відпочивати. Тобто відновлення ресурсів? Так. Коли ми повертаємося сюди, там, це вже вважається не бойова там територія, як вам сказати. Це дуже важливо, от відновлення ротації. Потрібно якесь відновлюватись, але я повернувся з бойових дій. Потрібно набрати хоча б ту вагу, яка у мене була, розумієте, той моральний стан. Мотивувати там ті військові, до якої ми прикомандировувалися, до десантників цих, вони по 9 місяців там сидять. Mm-hmm. Невже їх не можна поміняти? Я вже навіть хлопцям говорив, відпочиньте там. Дуже втомлені люди. Але мотивація є і не пропадає. А мотивація яка загалом? Основна? У кожного із нас багато хто кого втратив. Друзів, родичів. Один із моїх колег, йому 21 чи 22 роки на той момент було, він втратив брата. Розумієте, ми взяли в полон військового того службовця російського, а він не хотів йому води давати. Я говорю, розпекійся, ти цим йому краще, гірше не зробиш. Але в людини злость в очах. У 22 роки, розумієте? От у мене вся мотивація. Брат рідний, немає. І виходячи з цього, що для вас буде перемогою? Це може бути негарно сказане, але, як сказав Кирило Верес, там, не приймати те, що ми маємо. І цінувати те, що ми на даний час маємо. Не чекати на тих мобілізованих і не скидувати на них провину, там, говорити, що ви там ховаєтесь, ви ухилянти. Ну, це ненормально. Треба цінувати ту армію, яку ми вже маємо. Мотивувати їх, і це буде набагато краще. Мені дуже сильно здивувало, я такий сижу і думаю, ради чого я тут знаходжусь, коли військовий один службовець, там полковник, каже, потрібно прострілювати коліна на блокпостах. Це ненормально. Ну, як буде цивільний реагувати на цю... Ну, трохи потрібно... А точно не захочу в армію. Та ні, яка ви що? Ну, йому вже кажуть, там вже прострілювати коліна. Це неадекватні вчинки військовослужбовців. Я вважаю, що ти військовослужбовець, твоя місія – захищати цих цивільних людей. А не ображати якось, морально подавляти. Ми ж вільна країна. Ми воюємо за свободу, щоб люди могли робити вибір, щоб мотивували армію така, яка вже є. Вона нас не слаба. Ну, це точно. Потенціал дуже великий. Просто потрібно правильно його реалізувати. Мене дуже сильно мотивують і ці поранені хлопці, ці мої друзі з Азову, які, незважаючи на те, що в них дуже сильні поранення, розумієте, і вже 2 роки там вони ходять там з протезами, лікуються, проходять реабілітацію. Але вони знають, ради чого вони це все зробили. І продовжують жити, насолоджуватися життям, жартувати, допомагати, підготовлювати мене. Це також потрібен час. Якої реабілітації не вистачає? Моральна. Ну, просто, розумієте, якщо б я не виклав ці відео, і багато хто не зрозумів, що яку виконують роботу прикордонники. А нині прикордонники – це хто? Прикордонники... По-перше, вони дуже велику роль відіграють на кордоні. Багато хто навіть не знає, що ДРГ,
забере не менше життів, чим десь штурмові операції. На кордоні бути десь там в лісах не так-то це легко. Місяцями сидіти в тих бліндажах. І у мене мій одногрупник, з яким ми в цивільному навчалися на автослюсарів. І він також прикордонник, і він там несе службу по 10 діб, там, це ДРГ, це людина морально дуже подавлена, і йому також 25 років, 2 дня вихідних і подальше, розумієте? Потім буде ротація туди, отак оце все. І водночас ви бачите, наприклад, коли там скаржаться такі ж самі молоді люди, що їх хочуть забрати в армію. От яке у вас ставлення до цієї ситуації? Дивіться, я максимально адекватно до цього відношусь, і я вважаю, що потрібно спочатку нормально налагодити роботу, службу тим військовим, які вже ви маєте. Але ж часу обмаль. Але і толку не буде від тих людей, яких силоміць притягнули. І... До речі, як ви ставитесь до того, коли кажуть, що треба мотивувати? Вас ж не треба було мотивувати? Ну, як вам сказати? Я був мотивований. Як? Я люблю свою роботу. Я раніше приходив на службу, я не хотів звідти виходити. Тому що це колектив, це життя, там, розумієте? Я був максимально мотивований, коли були санітарні втрати, все, їдемо. Ну, я думаю, це було видно по моєму обличчю. Я туди не їхав вмирати, у мене не було ніяких образ, там потрібно, їдемо, все. А що б ви сказали тим, в кого є страх, що його одразу вб'ють, тому що немає військової підготовки? Зараз дуже багато літератури, дуже багато відео. Ти підписуєш там якийсь документ, контракт, чи ти мобілізуєшся, тебе будуть підготовлювати. Навіть я переходив перед підготовкою, розумієте, перед виїздом. Було б тільки бажання. Це на схід ви маєте на увазі? Так, це вже самі прикордонники нас готували. Як вас зустріли? Там стояла десантна бригада 79-та. Як взагалі працювати, коли ви різні підрозділи, то десантники, ви прикордонники, як оцю взаємодію налагодити? Я дуже був сильно здивований тим, що ми там рахувалися на дуже високому рівні. Ми приїхали, а там пограничники, здорові пацани. Ну, тому що наші позиції зруйновували, але ми їх не віддавали, ні одну позицію не віддали. І тому вони побачили, що ми можемо набагато більше. Ми можемо навіть штурмувати, як показала вже практика. А чому навіть? Бо це не притаманне для вас? Ні. Ми не штурмові підрозділи. Це штурм, це не оборона. А штурм був після штурму вашої позиції? Так, вони зайняли дуже багато відсотків моїх позицій. Тому я вже почав працювати. Ми вже почали з ними спілкуватись, кричати. Я щось думаю, та ні, хлопці, щось не туди ми йдемо. Як ви спланували проти такого потужного противника штурм? Я зразу подумав, так, мені потрібно працювати гранатами, тому що там дуже великий розліт цих осколків, і їх потрібно стримати. І дати подумати час, адаптуватися. І я чув, там почув крики, закидувати. Потім вони почали витягувати поранених. І потім я вже почав давати їм жару. І... Якось їх теж обходили? Так, обходив. Так сказати, міняв тактику, обходив з другої сторони. Вони не сподівалися вас побачити? Ні. Як ця зустріч відбувалася? У них було двоє, тримали оборону, вони вже тримали оборону. І я почув, де їхній знаходиться старший, він їх так криками мотивував. «Давайте, пацани, вон вони в бліндаже!» Я говорю, «Хорошо, братик, лови туди гранату». Потім додав один постріл. Вони побачили, звідки запал стріляє, і чути, звідки вилітає граната. І по мене також почав працювати один, кидати по мені вже гранати з десь метрів 50. І він чисто гранати кидав, у нього така була кучка невеличка, вже я потім побачив. Я туди РПГ зарядив. Потім я вже його знайшов, і біля нього така куча гранат, і він такий під 2 метри зросту, одягнутий дуже гарно.
Тому коли вже знищив їхнього старших двох інструкторів, було вже набагато легше. А до армії ви чим займалися? Ремонтом автомобілів у мене був свій такий невеликий автосервіс. Тобто в підрозділі у вас всі автомобілі відремонтовані? Так. Цивільне життя. Вас дратує, коли ви от виходите на вулицю і бачите, що всі живуть своїм нормальним... Ні, я не... Ну як можна? Я навпаки виходжу і кайфую від цього, що ходять молоді дівчата, ходять... Ну, дівчата зрозуміло. А хлопці? І хлопці. Також і хлопці. У мене дуже багато друзів, які не служать і дуже сильно допомагають вирішити якісь питання, які нам потрібні. Тобто у вас немає тої образи, а чому ти не на фронті? Ні. У вас зараз задачі які? Моя задача була збивати шахеди. Я заступав на позиції і чекав сигналу, коли вже була повітряна тривога. Ми максимально швидко реагували. І такі у нас мобільні групи є. Але ж з Білорусі не літають дрони? Ну, вони залітають з різних сторін, вони також пробують якось нас обійти. Вони змінюють тактику, так? Так, вони вже зі швидкістю вже швидше літають. Вони міняють маршрути. Бувають, запускають, щоб зняти увагу нашу, ну, щоб ми відволіклись на інше. А потім іншим маршрутом запускають дорогі шахеди, розумієте? Велику кількість запускають. Велику це скільки? І по 10-20, там, ну, це дуже велика кількість. А оці чорні бачили вже? Ну, ні. А як їх, ну, напевно, це ж ви прожектор вмикаєте і шукаєте в небі, якщо чорний буде летіти? То у нас достатньо обладнання, щоб і на свої тепловізори, і лазерні указки. Було тільки бажання. В цьому плані все у нас добре. У вас була мрія до повномасштабки? Я планував після закінчення контракту відбудувати свій автосервіс, його розвивати, масштабувати. Я думаю, все буде просто. А зараз яка мрія? Перемога і зміни, щоб вони застали нас. Я вам дуже дякую. Вам також.